Мікрорайон на перетині вулиць Новооскольський, Григорія Сковороди та Мічуріна залишився без електропостачання вже вчетверте за півроку. Обурені громадяни розповідають, що такі проблеми виникли через перезавантаженість мережі. І на оцей малесенький кабель кинули ось цей величезний мікрорайон, досить перенаселений вже сьогодні. Будівництво триває, тобто ці проблеми можуть і далі розвиватися. І кабель надзвичайно зношений. Кабель, за словами місцевих, не має конкретного власника, тому цю проблему вирішувати нікому. А пошкодження кабелю зазвичай усувають лише після публічного невдоволення громадян. Відбувається така конфліктна ситуація, що кабель не перебуває на балансі ДТЕКу, кабель перебуває в приватній власності забудовника. Між тим, цю ситуацію ніхто не може вирішити, всі залишаються осторонь. Попри суцільні проблеми та перебої з електрикою, місцеві мешканці продовжують виплачувати за його постачання. Тож доведені до краю люди вирішили перекрити дорогу, щоб їх нарешті почули. Вони закликають місцеву владу не залишатись осторонь, а втрутитись у цю ситуацію. Опять пропав світ сьогодні ночі, тобто пол першої ночі. Сьогодні пропало електропостачання по всьому району, ну не тільки по всьому району, по Ірпеню. В принципі, Гостомель там затронула з нами, Ворзель, Бучу і так далі. Наразі питання щодо вирішення проблеми з електропостачанням мають винести на засідання сесії Ірпінської міської ради. Якщо 17-го воно винесеться все-таки, да, ми за 10 днів побачимо повістку дня, да, і побачимо ці два питання. Якщо ми їх там побачимо, то я думаю, що якусь одну людину на виступ нормально, для того, щоб побалакати з депутатами, донести до тих, хто просто кричати, ну це немає сенсу ніякого. Якщо ж проблему знову проігнорують, то жителі мікрорайону обіцяють вдатись до більш масштабних протестних акцій. Дар'я Сафронова, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».